Вітаю вас, друзі. У російських пропагандистів трапилось ізумлення. Сама по собі ця історія, в общем, викликає у мене некоторе ізумлення. Вони обурені. Кажуть, на так званій Росії зростають сепаратистські настрої. А то, що є движення к сепаратизму. І взагалі, башкири, які живуть під російською окупацією, виявились для росіян зовсім вже не братнім народом. Но он приехал в русский город Волгоград. Я не знаю, про какой там он братський народ говорить. Але якщо на так званій Росії зростають сепаратистські настрої і башкири вже не братній народ, то це виходить... У нас ж тоді гражданська війна, виходить, з честю собственного народу. Ну, а честі, да. Можливо, ви не знаєте, але на так званій Росії у місті Волгоград, який колись називався Сталінград, є ось отака родіна-мать. Довкола неї на так званій Росії розгорнулися справжні пристрасті. Спочатку із блогеркою. Глупость, безвкусица повна. Мешканка Москви потицяла на відео пальцем поблизу родини матері, і після того проти неї відкрили кримінальне провадження. Вона спочатку тікала, потім повернулася, і зрештою її заарештували. 23-літню дівіцю уже помістили в СІЗО. От за цей самий ролик. При цьому її заарештували за цікавою статтею, за статтею про реабілітацію нацизму. І тут навіть у пропагандиста щось починає ламатись у голові. Статтю по реабілітації нацизму, а в общем у нас полно примеров, що таке реабілітація нацизму. І тут він має рацію. Якраз нещодавно, кілька днів тому, на так званій Росії був скандал, пов'язаний із фашистами та нацистами, точніше, із кадирівцями та бандою Русіч. Ви фашисти. От не ваш фашизм там розцвітав би. А розсвітала би ті там... Вам не почулося. Кадирівець обзиває воєнних злочинців із банди Русіч фашистами, але вони не фашисти. Я нацист. Я прямо говорю, я нацист. На жаль, поки що до кривавих конфліктів між ними не дійшло. Усе, що можуть робити кадирівці у таких випадках, це скаржитись і нити, що їх образили. Почали лити грязь на Ахмат, обзивати нас різними там... словами, які, ну, на самом деле, я вважаю, що ми не заслужили. Але менше з тим. Історія про родину-мать на цьому не закінчилася, а тільки починалася, тому що потім до неї прийшов мешканець Башкортостана і записав отаке звернення до Путіна. Володимир Володимирович, наша з вами мать. Так виглядіть не може. Не знаю тільки, у чому він не правий, бо мені здається, що для так званої Росії ось отаке обличчя родини цілком підходить. Так ось, у своєму зверненні він заявив, що Совєтський Союз наробив багато помилок, і ось оця родина-мать – це також помилка. Образ родини-мать виглядять іменно так. Совєтський Союз зробив немало ошибок, і одна із ошибок. Тут варто відзначити, він сповідує іслам і каже, що родина-мать погано виглядає, тому що на ній видно ось отакі кам'яні груди. Саме це йому і не сподобалось. Він каже, що це порушує традиційні сімейні цінності на так званій Росії, каже, що родину-мать треба переробити. Поміняти цей вид. І закрити її срамні міста. Отож, росіяни дуже обурились через це відео, кажуть, як це так, що він взагалі каже, він що хоче, щоб родина-мать носила хіджаб. І найбільше їх принижує те, що москвічку закрили до СІЗО за те відео, а він просто вибачився потім. Приношу свої звинення перед ветеранами Великої Отечественної війни і перед тими, які могли мене не так зрозуміти, або ж... були оскарблені моїми висказуваннями. Пропагандисти відчувають максимальне приниження. Кажуть, що це погана тенденція, що усе частіше ісламісти хочуть нав'язувати свою волю росіянам. І це взагалі пахне сепаратизмом. А то, що є движення к сепаратизму, а то, що воно живе, а то, що воно обсуждається, оно свербіт. І ось оця історія – це один із дуже багатьох прикладів того, як на так званій Росії зростає кількість етнічних конфліктів. Російські патріоти б'ють на сполох, кажуть, потім усі ці ісламісти, усі оці мігранти, яких зараз на так званій Росії стає більше і більше, вони ще запхають так званій Росії ножа у спину. Коли к нам ламанеться НАТО, а внутрі країни ініціюють м'ятеж, всіх цих мігрантів завезених,
оружие придется взять каждому русскому. Проте ножі у спину і так трапляються доволі часто. Постійно якісь невідомі добрі мігранти б'ють на так званій Росії учасників СВО. Групий ліс, армян, нетрезвий, чоловік 15. Були збіт учасник СВО. Для того, щоб відбиватися від мігрантів на так званій Росії, росіяни формують русські общини і нападають на мігрантів. Невесту в Росії. Етнічні проблеми на так званій Росії справді посилюються. І це пов'язано не тільки із тими малими народами, які мешкають під окупацією так званої Російської Федерації, а й із нелегальними мігрантами, яких на так званій Росії справді стає дуже багато. І цьому є пояснення. В Росії наростає дефіцит кадрів. Зараз спеціалісти фіксують історичний мінімум кількості резюме на одну вакансію. Радуватися нечому. Республіку накрив кадровий голод. Через те, що росіяни постійно дохнуть на війні проти України, російська влада залучає усе більше мігрантів для роботи на так званій Росії. Але також вони почали вербувати дуже активно і найманців. Наприклад, отаких. Там воля, Дюбаші, побіда буде за нами. Получається, за русський мир воюють. Коли ж на так званій Росії трапляються міжетнічні конфлікти, то російська влада намагається їх одразу погасити. До прикладу, один із російських чиновників сказав, що ніяких конфліктів немає, це усе вигадки українців. Розкрутили так, хто розкрутив? Я можу. 290 коментарів з українських аккаунтів. Вони оце заявляють, тому що їм потрібно далі залучати іще більше мігрантів, тому що у них є дефіцит робочої сили. І навіть сам Владимир Путін казав, що мігрантам треба допомагати. Дуже важливо створити надлежащі умови для інтеграції мігрантів. Защитить їх права і свободи. Ну а навіть якщо мігранти і будуть приносити проблеми на так званій Росії, завжди можна по телевізору розповісти про проблеми міграції у Сполучених Штатах. Як би цинічно це не звучало, в происходящем в Техасі хочеться видіти вигоди для нашої країни. І да, проблема з мігрантами, вона вполне себе реальна. На мою думку, самі по собі міжетнічні конфлікти на так званій Росії не розвалять її зсередини, але це може бути одним із факторів, який до цього призведе за сприятливих умов. Тому хоча ми і не розраховуємо на те, що внутрішні міжетнічні конфлікти на так званій Росії призведуть до якогось соціального вибуху, все одно це дуже важливий фактор, і треба працювати, у тому числі інформаційно, щоби збільшувати кількість таких конфліктів на так званій Росії. Тепер же давайте поговоримо про кадрові зміни серед командування Збройних сил України. Є деякі цікаві новини. Оскільки Сирський, який командував сухопутними військами, став новим головнокомандувачем Збройними силами України, зараз у нас також є і новий командувач сухопутними військами. Це Олександр Павлюк. За Павлюка я нічого поганого сказати не можу, щодо нього від військових відгуки тільки позитивні. Чого не скажеш, наприклад, про Содоля. Юрій Содоль, який раніше командував морською піхотою, тепер буде командувачем об'єднаних сил. Я краще просто не коментуватиму. Особисто мене, звісно, найбільше цікавить те, хто буде відповідати за дрони і в цілому за безпілотні технології. І тут, мені здається, є хороші новини. Заступником головнокомандувача Збройних сил України призначено полковника Вадима Сухаревського. Він відповідатиме за безпілотні системи і розвиток застосування дронів. Я поки не знаю точно, але, можливо, у майбутньому він очолить безпілотні сили у Збройних силах України. Туда танки налево, танки, вообще танки отменить, беспилотников давай, а вот у хлопов уже ротвой, с чем вы думаете? Полковник Вадим Сухаревський є героєм України, і до того він був командиром 59-ї мотопіхотної бригади. Бригади, яка зараз боронить Авдіївку, і якій ми з вами дуже багато допомагали насамперед дронами. Я гадаю, що призначення Сухаревського позитивно вплине на розвиток безпілотних систем у нашому війську. І ще один цікавий факт. Сухаревський був тим військовослужбовцем, який перший під час російсько-української війни відкрив вогонь проти російських окупантів на сході України. Вогонь ви відкрили проти бойовиків під проводом Ігоря Гіркіна в 2014 році. Цікаво, чи ви стежите за його долею? Я жалкую лише про одне, що ті кулі, які були пущені в ті групи, і скільки снарядів ми пустили по тим блокпостам, якби по тим групуванням під час дій в Слов'янську, щось
нічого не залетіло в нього. Вочевидь, у майбутньому у нашому війську буде дуже багато змін у сфері застосування дронів, і це не може не тішити. Ми із вами будемо і далі допомагати силам оборони України. Попереду дуже великі і дуже серйозні зміни всередині війська, і я дякую вам за те, що ви, у тому числі, своїми донатами ці зміни рухаєте вперед. Не зупиняйтеся і продовжуйте й надалі допомагати силам оборони України.